був мовчазний, але задумав і зробив. Так і тут. Пішов, задумав і захистив нас. Пішов і не прийшов. Це садиться парк Алея Слави. До кожного деревця прикріпляється бірка з іменем загиблого бійця. У нас загиб тато. Був слухняним, завжди ввічливим, доброзичливим, щирим. Пам'ять про наших синів. Батьківськими руками сьогодні було посаджено отой перший пагінець, який має пустити коріння в українській землі. Для вічної пам'яті про наших хлопців, які віддали найдорожче, що мали, це своє життя заради нас, заради миру і спокою нас, батьківщини. Це ніби продовження роду. Хлопці поклали життя заради нас, і ми мусимо їх пам'ятати. Люди, які будуть проходити через цей сквер, нехай подумають, якою ціною дісталося їм тихе, спокійне, мирне життя.